пані Оксана Кисіль. Будь ласка, вам слово. Сподіваюся, у вас все гаразд. Колеги, перепрошую за якість звуку, змінила комп'ютер, щось технічно не працює. Отже, ми з вами сьогодні будемо рухатися в такому питанні угоди мерів, зміна клімату та адаптація. Коли ми говоримо загалом про адаптацію до змін клімату, зміну клімату, заходи пом'якшення, ми говоримо про те, що відповідно до підписаної Паризької угоди ми повинні знижувати викиди CO2, щоб в нас температура не піднялася більше ніж 1,5 градуса. Тобто вся тема, яку ми торкаємося, ми говоримо про недопущення підняття температури більше ніж на 1,5 градуса. Якщо ми рухаємося на рівні міст і говоримо про міста, то ми працюємо з ними в двох напрямках. Це пом'якшення наслідків зміни клімату і адаптація до зміни клімату. Це ті два напрямки заходів, які розглядаються в рамках угоди мерів і які є в фокусі при плануванні проєктів або заходів на рівні органів місцевого самоврядування. Якщо ми говоримо про Україну в цілому, для мене завжди є не стільки відкриття, є завжди те, що ми повинні розуміти, де зараз знаходимося, і наскільки ми не то, що відстали, а наскільки нам потрібно зібрати всі зусилля, щоб досягти тих цілей завдань, які стоять в Європейському Союзі, куди ми всі рухаємося. Це є нижнє фото, це є фото з Катовіцем 2018 року, коли в рамках угоди мерів я мала можливість вивозити українських лідерів, а я рахую і заступники міських голів, і міські голови мають відвідувати такі міжнародні заходи. І вони мають розуміти роль лідерства на локальному, національному і регіональному рівні. Тому що коли ми говоримо про енергоефективність пом'якшення, то наразі ми можемо спостерігати багато політичних лідерів в цьому питанні, на національному, там, регіональному, локальному рівні. Але коли ми говоримо про адаптацію, оцей пул лідерів, які будуть рухати питання адаптації до змін клімату, наразі ще досить повільно формується не тільки на національному рівні, а й на локальному рівні. В Катовіці 2019 року я завжди беру одне із фото і роблю зріз того, де ми знаходимося. По центру зараз мікрофону це є заступник міського голови Хмельницький, міста Хмельницького. Пан Володимир досить прогресивна людина, і Хмельницький саме місто, тож досить цікаво з підтримкою політики, з впровадження заходів. Я рахую, це одне із самих сильних міст в Україні, яке може практично поділитися кейсами з управління відходами на локальному рівні і системою енергетичного менеджменту. Коли ми говоримо про виступ пана Володимира, він торкається питання пом'якшення, він торкається проєктів пом'якшення зі зміни клімату, торкається проєктів енергоефективності, управління відходами. Але поруч сидить представниця департаменту транспорту міста Токіо, яка говорить про стовідсотково публічний транспорт на водні до Олімпійських ігор. Тобто ця різниця в сприйнятті і впровадженні заходів наразі зараз є колосальною між нами і європейцями. Да? Ми про водень тільки почали говорити зараз в Україні. Ми про водень тільки почали проводити заходи, у нас є Водна рада, ми тільки говоримо, а вже поміж тим країни впроваджують і формують інфраструктуру для водня. Тому для нас це є різниця, наскільки ми відстаємо. Насправді ми відстаємо років так на 20-30 в тих інноваційних підходах і заходах, які формуються на муніципальному рівні. Тобто, якщо ми зараз будемо говорити знову з органами місцевого самоврядування, неважливо, це міський голова чи голова зосередком в селищі, ми будемо говорити про енергоефективність. Ми будемо говорити про садочки, ми будемо говорити, мабуть, про вуличне освітлення. Але досить рідко ми будемо говорити про природоорієнтовані рішення, які поєднують в собі пом'якшення і адаптацію. Ми досить рідко будемо говорити про чисто адаптаційні заходи.
Наразі, якщо ми подивимося, що відбувається на рівні країни, досить амбіційно Україна заявила і рухається в напрямку європейської зеленої угоди Green Deal. І коли я проаналізувала, скільком напрямкам відповідає угода мерів, то фактично всі ці компоненти є в угоді мерів. Якщо зелена угода найбільш зараз формується на національному рівні, то завдяки угоді мерів зелену угоду можна впроваджувати на локальному рівні. Да? Тому що нульове забруднення, ми зараз будемо говорити, які є зобов'язання і тренди по угоді мерів, вже нові тренди. Так, угода мерів також рухається зараз в європейських містах до нульового забруднення. А якщо ми говоримо про сталий транспорт, біорозмаїття, це також є компонентом угоди мерів. А що є приємно? Ми говоримо про те, що нам потрібні ці політичні лідери, які будуть лобіювати питання адаптації до змін клімату на національному рівні. Наразі у нас, можна сказати, що на рівні Міністерства охорони навколишнього середовища є пані Ірина Старчук, це профільна заступниця міністра, яка дійсно за 2 роки вирішила це питання і рухає площині діалогу з Європейським Союзом і з міжнародними партнерами. Ми вже знаємо, що минулого тижня була кабінетом міністра, Кабміном затверджена стратегія екологічної безпеки та адаптації до змін клімату до 2030 року. І якраз в цій стратегії на державному рівні зафіксовані основні кліматичні ризики, які будуть виникати на рівні громад до 2030 року. Ми бачимо, проблема води буде стояти досить гостро. Ми бачимо, у нас будуть збільшуватися стихійні лиха і втрати біорозмаїття. А якщо загроза продовольчій безпеці ще не буде якщо продовольча безпека ще не буде гостро стояти в 2030 році в Україні, то вже по світу вона стоїть, але однак у нас вже буде спостерігатися зменшення врожайності, нестача продуктів харчування не прогнозую, але зменшення врожайності 100%. А якщо ми дивимося на локальному контексті, то якщо зменшення врожайності, то це означає, що в громадах, де осередком є сільське господарство при формуванні локальної економіки, це означає зменшення дохідної частини бюджетів. Да? Усикання, пошкодження лісів, погіршення стану екосистеми і втрата території внаслідок захоплення прибережної зон. Це є більш актуально для Причорноморського регіону, і там є загалом прогнози, що Миколаїв, Одеса, такі ключові міста у нас під великим питанням, що з ними буде в 2050 року. Але нас більше з вами буде цікавити все ж таки питна вода. Нас буде цікавити стихійні лиха збирати біорозмаїття і наші екосистеми. Якщо ми говоримо про біорозмаїття екосистеми і про воду, ми говоримо також в контексті екології. Тому що зміна клімату, повинні розуміти, адаптація, екологія, вони різні питання, але інколи екологія відіграє роль при адаптаційних питаннях. Це ще один кейс, те, що ми маємо робити і розуміти при плануванні заходів на рівні міста. То якщо ми говоримо, ідентифікуємо, думаємо про місто Суми, в контексті того, чи є заходи з адаптації зараз на рівні міста, да? Це є кейси міста Парижа, Єва і Тірани, але ми не дивимося на міста, ми дивимося на підхід. Зараз є муніципальна програма в місті Парижа, яка фінансує фарбування дахів білий колір. Це є типовий захід з адаптації. Коли ми говоримо про місто Суми, що може зробити в цьому напрямку місто Суми, то будь-яке фінансування за бюджетні кошти капітальних ремонтів будівель повинні відбуватися з урахуванням адаптаційних заходів. Ми робимо вже наші дахи
не темними, ми робимо їх світлими. І це в технічному завданні на тендері має вже стояти. Тобто це простий захід, який вже місто Суми може включити при реновації бюджетних будівель, коли ми говоримо про житловий фонд. Це також можна проводити діалог з ОСББ, який спрямовується зараз залучання коштів від фонду енергоефективності і бути рекомендований захід. Тому що якраз от білі дахи матимуть два ефекти. Перший ефект не так буде спекотно в травні для дітей, тобто ми 1 градус да, знижуємо цю спеки для дітей у наших публічних заходах. І друге, ми взимку також пережимо 1 градус. Да. А для міста Суми є таким актуальним, мабуть, питання озеленення, критичне, тому що, наприклад, якщо ми беремо місто Київ, то для нас розвиток зелених зон в місті вже фактично неможливий, тому що все забудовано. Однак, на прикладі нижче в Лівому куті, це місто Тирана, яке також має проблеми з доступними зонами для озеленення в центрі міста, і вони будують, немає там території, щоб створювати зелене місто, а дуже велика загазованість самого міста, і вони будують зелене кільце довкола міста. Тобто це є 10 мільйонів дерев до 2030 року. По мільйону дерев кожного року, і от довкола Тирани, щоб ці гази, викиди всі поглиналися, будується таке зелене кільце. Принцип в одному місті українському, ми зараз розглядаємо принцип мікрорайонного такої зеленої зони. Також сильно розвивати зелені зони неможливо було, але коли ми розібрали, перш за все достали карту міста, розібралися з кадастром земель, ми розібралися з просторовим плануванням, можна входити і мікрорайонно, коли мікрорайони беруться в зелене кільце і завдяки цього поглинаються викиди СО2. І знову ж ми говоримо про зміну політики. Насправді, якщо торкатися заходів стартації, деякі з них є багатовитратні, а деякі можуть бути в компоненті з заходами пом'якшення, заходами з пом'якшення до зміни клімату, і вони даватимуть ефект. Якщо ми дивимося, куди зараз рухається угода мерів, а угода мерів – це є європейська ініціатива, то до 2016 року, перепрошую, до 2020 року угода мерів рухалася для країн Східного партнерства з такими вимогами. Зниження викидів СО2 не менше, ніж на 30% до 2030 року і включає вже компонент адаптації до змін клімату. Оцінка ризиків робилася, вже є обов'язково, є планування заходів з адаптації, є обов'язково. Однак 2021 рік для європейських країн і міст Європейського Союзу прийшли зміни і задекларована кліматична нейтральність до 2050 року. Тобто вже коли міста Європейського Союзу підписують угоду мерів, вони говорять про кліматичну нейтральність 2050 рік, і підписують відповідні зобов'язання. Я не знаю, не можу прогнозувати, які зміни будуть для країн Східного партнерства, але з 22 року я стовідсотково впевнена, будуть нові вимоги до міст. І відверто говорячи, вже 30% до 2030 року для українських громад це вже замало, тому що ми тоді не зможемо досягти цілі, які поставлені на рівні держави. Якщо ми подивимося, я вчора думаю, пан Олександр Кінячук говорив про звіт з другого національного визначеного ЮНЕСКО, де Україна зафіксувала кліматичну нейтральність 2060 року. То якщо ми зараз не переорієнтуємо цілі на рівні громад, 2030 рік тільки 30%, ми не досягнемо цієї кліматичної нейтральності, я маю на увазі по громадам, 2060 року. Тобто зобов'язання підписання угоди мерів є досить, скажімо, чітко окресленими, і вони торкаються підготувати базовий кадастр викидів, провести оцінку ризиків вразливості до зміни клімату, подати план дій сталого енергетичного світу,
проводити моніторингові звіти і обмінюватися досвідом, організовувати такі заходи, як сьогодні у нас з вами. Якщо ми дивимося, що які сектори нашої локальної інфраструктури або економіки є в фокусі угоди мерів, то ми бачимо, що будівлі і транспорт, причому неважливо, будівлі – це є житлові будинки і бюджетні будинки, комунальні підприємства, транспорт є обов'язковими, тобто з ними ми працюємо, ми знижуємо викиди СО2 на їх рівні, промисловість до 20 МВт бажано працювати, включати до документів, ТБО і стоки генерації енергії також ми повинні розглядати і за бажанням включати їх до планування заходів. Чому зараз досить важливо починати аналізувати свої громади, чому важливо, наприклад, зрозуміти місту Суми загалом в питаннях зміни клімату, які основні виклики будуть перед містом. Я не знайшла інформації зранку не встигла, але питання питної води. У вас протікає річка Псьол, я сама виросла на Псі, але на Полтавській області. Зараз ця річка є в критичному стані, а якщо водозабори десь діє річка, то питання не за артезіанських скважин, то питання буде гостро стояти на рівні міста. Це є приклад міста Житомира, фінансування від Світового банку в рамках програми «Питна вода», де розглядається фінансування близько 20 мільйонів доларів і євро, перепрошую, і розглядається два напрямки заходів. Це реконструкція очисних споруд питної води і реконструкція очисних споруд каналізації. Так? І наразі ми бачимо, що це стан 2020 році, так? Це фото 2020 року, коли будівництво йде повним ходом, все чудово, кредитна угода підписана, всі підтримують, і депутатський корпус, і міська підтримка, фантастичний тут голова, ну і директор комунального підприємства, все чудово, але загроза цього проєкту, призупинення його, коли ми говоримо про питну воду, була досить велика. І вона заключалася в тому, що от якраз іде будівництво, тут не видно, це ми на каналізаційних окремо фото, ми ще були там, де водозабор, тому що стан річки, тетерів, з якої береться вода, і саме такий. І в 2020 році, травень місяць, в місті Житомир, оголошення від водоканалу в локальних СМІ, що можливе 8-годинне постачання питної води. Да? Тобто, не дивлячись, місто взяло кредит, ми зараз дивимося на 11 майже 8 мільйонів євро, вкладає їх, а річка в такому стані, да? Яка не може навіть зараз забезпечити належне водопостачання на рівні 1. Це питання тоді вирішувалося двома шляхами. І зараз воно вирішується двома. Додатковий скид води, але він нічого не дав. Трошки підтримав місто там на певному етапі, і перекачка води. А якщо постійна перекачка води, то це додаткова робота насосів, електроенергії і все. А другий також пов'язаний кейс з Житомиром, і зараз ми це будемо обговорювати. А коли відкриваєш їх стратегію, у них стоїть туризм, причому водний туризм, спортивний водний туризм, як одних із напрямків локальної економіки, тобто на набережні вони планували і планують будувати великі такі рекреаційні спортивні об'єкти, які спрямовані на спортивний водний туризм. І питання також гостро стало, що поки вони не вирішать цю проблему з річкою, загалом розвиток водного туризму в них неможливо. Це вже зафіксовано в локальній стратегії. Да? І тому, коли ми говоримо загалом про підходи до планування проєктів, загалом до підходи до планування стратегій, досить важливо зараз розуміти, які кліматичні загрози, кліматичні ризики загалом є на рівні громади. Тому що якщо громада не зробить оцінку ризиків вразливості, не зробить цю кліматичну моделяцію,
вони зрозуміти, з якими проблемами в подальшому можуть стикнутися. Да? Тобто місто Житомир, оцінка ризиків вразливості до проєкту не була зроблена, маємо проблему з проєктом. Наразі я приймала участь в одному із проєктів, це був по Киргизії, але він є типовим для всіх країн, тому що це міжнародна фінансова організація Європейської банки реконструкції і розвитку, який вимагає проведення оцінки ризиків і вразливості при плануванні проєкту. Тобто ми розглядали проєкт постачання питної води для населених пунктів Киргизії. І разом з feasibility study, да, з передпроєктним рішенням, на базі якого приймається рішення про кредитування, ми робили оцінку ризиків вразливості водного сектору. Тому, коли ми говоримо про угоду мерів, яка може розвиватися на рівні громад, вона вам допоможе в контексті адаптації до змін клімату, вона вам допоможе вирішити питання адаптації, вирішити питання оцінки ризиків вразливості і правильно спланувати свої інвестиції. Тобто це є три напрямки заходів, по яким ми працюємо зараз у водомері. Це пом'якшення наслідків зміни клімату, адаптація, безпечна, стала і доступна енергія, енергетична бідність, да, що в контексті стоїть. Третій компонент, він може бути тільки в комбінації або пом'якшення, або адаптації. І загалом зараз ми його розглядаємо в угоді мерів. Прикладом енергетичної бідності, коли ми говоримо про вуличне освітлення, де якщо деякі мікрорайони вулиці міста не мають достатній рівень освітлення, який не відповідає вимогам, це є приклад енергетичної бідності. Громада, осередком міста, не може забезпечити доступ до якісних послуг з вуличного освітлення. Прикладом енергетичної бідності це є наш житловий сектор, який знаходить, не може заплатити рахунки, свої енергетичні рахунки. Да? І от зараз такими штучними, до речі, субсидії не є заходи з енергетичної бідності. Наприклад, допомога в термосанації будівель житлових, це є захід з енергетичної, який долає енергетичну бідність. Субсидії не долають енергетичну. Я подала посилання на нашу методологію, яку ви можете знайти, і шаблон плану дій сталого енергетичного розвитку, який є обов'язковим при розробці документів. Коли ми говоримо про адаптацію, я сьогодні все-таки більше фокусуюся на адаптації, тому що вона є менш в фокусі зору громад, ми говоримо, що наступні сектори є обов'язкові відповідно до методології угоди мерів при оцінці кліматичних ризиків і потенціалу адаптації. Це планування території. Ми починаємо загалом оцінку ризиків вразливості з того, що ми беремо наш генеральний план, розбираємося на генеральному плані, що у нас є, який відсоток зелених зон, який відсоток голубої зони, де в нас забудова. Тобто ми відкриваємо карту міста, да, і починаємо розбиратися загалом, що відбувається з генеральним планом міста. Він у вас може бути застарілим, він у нас може бути в розробці, але це той документ, з яким ми починаємо аналізувати планування території. Сільське господарство, лісове господарство – це є досить актив, це є більш активним для громад, які своїм осередки мають сільське господарство як економіку, ну, білопілля, наприклад, у вас знаходиться, навколишнє середовище, біорозмаїття. Ми зараз наразі на рівні міста Києва також почали розробляти адаптаційну складову в рамках стратегії міста до 2035 року, і коли ми почали розбиратися з біорозмаїттям, у нас виник такий кейс, і ми повинні на це звертати увагу. Запланований проєкт по реконструкції однієї з зелених зон, великий парк на Вдомі на території Києва. Ми розібралися, що там буде, які заходи заплановані, очистка водоймища, але не врахували один захід по біорозмаїттю. Що відбувається?
Цей парк є зоною, де скупчення кажанів. І коли при реконструкції цього парку ми прибираються дерева, іде очистка його, можуть руйнуватися осередки перебування кажанів. А кажани відносяться, да, ми писали і карти, і все, тобто це вже є, ми можемо змінюємо біорозмаїття, якщо ми поліземо з цією реконструкцією такої жорсткої парку, ми змінимо біорозмаїття, ми прибираємо звідти кажанів, які є частиною екосистеми. І ми розглядали цілі кейси, як зробити реконструкцію парку і це парк, лісопарк, і зберегти оцю популяцію кажанів, їх постійне перебування і зону перебування. Да. А це є та частина, яка має бути зараз у нас при плануванні будь-яких проєктів або розвиток. Реконструюємо парк, думаємо про те, що буде з біорозмаїття. Що ми змінимо? Що ми змінимо в екосистемі цієї зони. Сектор здоров'я. Наразі, коли ми говоримо про сектор здоров'я, ми говоримо про те, як впливають основні кліматичні загрози на людське здоров'я. Да? Тобто екстремальне тепло, екстремальний холод. В нас вразливі групи будуть люди з серцевими захворюваннями, гіпертоники, да, тобто це є вразливі групи. Коли ми говоримо про забруднення річок, це також стан питної води, те, що ми вживаємо, ті кишкові палички, які можуть прийти до нас, це також є сектор здоров'я. До речі, ковід рахується біологічним ризиком, є прямі непохідні кліматичні загрози, да, то коли ми говоримо про ковід, це є біологічна загроза і також вона розглядається в секторі здоров'я. Досить важливим є питання цивільного захисту надзвичайних ситуацій. Знову, якщо ми подивимося, я просто інші слайди з огляду на час перейду на інші слайди, але про цивільний захист поговоримо нижче, у нас туризм, освіта, IT-технології. Тобто це те, що місто має аналізувати, планувати і працювати. Якщо ми подивимося на кроки адаптаційного клімату, то ми що робимо перше? Оцінку кліматичних загроз, оцінка вразливості секторів, визначення потенціалу адаптації і планування проєктів з адаптації. Да? Це є типові кроки адаптаційного циклу. Мене більш турбують і цікавлять ці підготовка баз. Насправді, інколи міста нехтують цим кроком. Вони залучають консультантів, і консультанти досить активно це роблять. Да? Видають на гаразд готовий документ, який там обговорився в депутатській групі, прийняти. Мені здається, це саме така одна із помилок, які, ну, 100% не мають бути на рівні міста Сум. Знаючи вашу амбітну команду. Тобто, дивіться, перш за все, ми повинні говорити залучення зацікавлених сторін. Мені приємно, що наш захід проходить в рамках університету за підтримку університету. Мені здається, ви станете тим локальним драйвером, який буде допомагати місту з адаптаційному циклу. Тому що от якраз адаптація, коли ми говоримо про оцінку ризиків вразливості, це все-таки співпраця з науковцями, це співпраця з науковим потенціалом. Завтра в мене буде захід з Житомирською міською радою, де також локальний університет є одним із головних партнерів міста в питаннях адаптації до змін клімату. Тому от якраз ця синергія співпраці зацікавлених сторін має бути. Коли ми говоримо про місто, то уявляємо, хто може бути зацікавлений сторонами в питаннях адаптації. Ну, це структурні підрозділи муніципалітету і комунальних підприємств. Водоканал ваш має бути ключовим, тому що оцінку ризиків вразливості водного сектору ви маєте провести. Ви маєте зрозуміти, що буде з питною водою у вашого міста, там 30-й рік, 50-й рік. Головний архітектор. Те, що пов'язано загалом з територіальним плануванням. Представники державних служб надзвичайних ситуацій регіону. В Києві цю функцію трошки є обласне управління ДНС і є, наприклад, департамент.
так, цивілізацію. Тобто ви повинні запросити і розібратися, що у вас хто відповідає за цивільний захист. То відсотково у вас на рівні міської ради є структурна одиниця, називаємо, яка відповідає за цивільний захист міста. Так? Але паралельно є регіональне управління Державної служби надзвичайних ситуацій, яке має бути долучене до цього питання. Тому що коли ми говоримо про пожежі довкола міста і співпрацю, які впливають на місце, це є вже співпраця з ДНС. Коли ми говоримо про різні види пожеж, це також може бути співпраця з пожеж. Тому коли ми говоримо про тих учасників, які задіяні, ДНС має бути присутні структурна ваша одиниця внутрішня і зовнішня. Тут немає, але зараз ми розглядаємо, і я дам трошки пізніше інформацію, був 100% представники водного агентства в особі інституції БУК мають бути. Що дасть вам БУК? По-перше, БУК вам дасть інформацію стосовно вашої річки. Дасть інформацію стосовно того, карти підтоплих. Тому що якщо ми подивимося, що важливо, що відіграє важливу роль на рівні міста, перш за все, ми говоримо про мапу міста, і ми повинні розуміти, які види підтоплень можуть бути на рівні міста. Це є, наприклад, карта і список найшвидше затоплюваних вулиць. Це робили волонтери. Так? Де коли йдуть сильні зливи, затоплюються вулиці і гук зупиняється. Зараз ми цю мапу трансформуємо в місті Києві на доступну мапу. Мапу ми будемо мати карту підтоплень від злив, карту підтоплень від поверхневих вод, карту підтоплень від розливу річки, але зараз це менш актуально. Те саме маєте мати ви, тому що наприклад, говорити це для Києва, для Суми не актуально. На рівні Конотопа, який знаходиться на вашій території, в них, коли ми розбиралися з підтопленнями, в них одна зона в місті постійно підтоплювалася. Неважливо, великий дощ чи ні, але там воно трошки так в яві знаходиться, цей участок мікрорайону, він постійно підтоплювався. Проблема заключалась в тому, що по цьому маршруту йде трамвайна колія, і коли проходив великий дощ, трамваї зупинялися, тому що вона затоплювалася. Ми ідентифікували ці проблеми на карту підтоплень і потім вже розробляли заходи з адаптації. Тобто, що є цей учасник, який постійно затоплюється, і люди страждають, і як наслідок є зупинка трамвайного сполучення, значить ми плануємо захід, який вирішить питання. Тому і важливо мати в своїй команді от якраз головного архітектора і говорити про те, говорити не тільки про генеральний план, а ще й в контексті карти підтоплень. Я буквально 3 хвилини і закінчую. Коли ми говоримо про кроки адаптаційного періоду, ми говоримо про кліматичні загрози, які аналізуємо. Тому що відповідно до кліматичних загроз, ми будемо з вами виводити кліматичні ризики. Да? Ми працюємо екстремальне тепло, екстремальний холод, осадки, паводки, небезпечні речовини у повітрі. До речі, для вас також актуально, тому що у вас є хімічна промисловість, і інколи в засобах масової інформації є питання того, що з вашим повітрям. Є біологічні ризики, пов'язані зі зміною клімату, це вже похідні, є прямі похідні. До біологічних ризиків, наприклад, можна віднести збільшення кількості кліщів через підвищення температури. Якщо говоримо про інфраструктуру, важливим ще є похідна така загроза, як зміна інтенсивності та частоти приходу зими. Коли це цього страждає досить сектор енергетики, коли в нас взимку плюс 5, вночі мінус 10, та, і ця ЦТС або наші
електромережі, вони досить чутливі на от такі перепади. Раніше, якщо зима вступала, у нас починалося в листопаді, найбільш північніше, і фактично в березні ми переходили на плюсову температуру. То зараз оці інтенсивні скачки плюс-мінус досить негативно впливають на інфраструктуру. Перш за все, коли ми говоримо про оцінку ризиків і вразливості, ми починаємо з збору інформації по кліматичним загрозам, аналізуємо її і пам'ятаємо, що ризик ми виводимо з трьох похідних. Це вразливість, загроза і експозиція. Тобто ми з цими частинами працюємо в рамках угоди мерів. Я більше, мабуть, зупинюся. Ми досить непогано працюємо зараз з деякими містами, коли говоримо, вибили вже кліматичні ризики на підставі, знову повторяю, вразливості загрози і експозиції, ми визначили основні ризики, і ми досить непогано зараз працюємо сіра інфраструктура, зелена і голуба інфраструктура. Знову підходимо до того, що генеральний план має бути в фокусі, і відповідно до того, що якими цілі вибудовуємо до міста, ми маємо змінювати його. Ну, і, звісно, зараз є така тенденція в Європейському Союзі, що будь-які заходи з пом'якшення, вони мають включати в себе природоорієнтовані рішення, компоненти. Це те, що, мабуть, зараз буде вставлятися в українську політику і буде рухатися, якщо робиться щось на водоканалях, обов'язково ми повинні щось зробити на джерелі води. Тобто це те, що буде комбінуватися, поєднуватися і впроваджуватися далі. Пані Олена, я намагалася вкластись в час і не затримуватися. Дякую вам. Дуже дякую, гарно, інформативно, по суті, з конкретними прикладами, рішеннями, ідеями для міста. І я хотіла б лише дещо додати, що от ми вже дійсно почали співпрацю з міською радою, Сумською міською радою щодо використання нашого наукового потенціалу на благо нашої громади. У нас вже зараз ведуться домовленості. В міській раді розроблено стратегію енергозбереження, але вони хочуть додати розділ адаптації до кліматичних змін. І от якраз ми зараз ведемо перемовини про те, щоб наші науковці долучалися до перегляду цієї стратегії і якраз посилення її таким адаптаційним розділом. Тому сподіваємося, що все буде гаразд, і наша співпраця вона буде на добре приносити користь нашій громаді. І ще одне запитання, таке чисто від мене. От я знаю, що скільки вже міст в Україні приєдналося до угоди мерів? Якщо ми говоримо про угоду мерів, адаптаційною складовою, це 202 міста, здається. Тобто 200. Тобто, коли місто приєднується до угоди мерів, воно набере на себе певне зобов'язання, яке там має виконати. А скажіть, а чи може бути якесь, наприклад, така політика, такі дії, що приймається рішення про виключення міста з угоди мерів за недотримання там тих вимог, які були поставлені? Можете, були такі прецеденти? В минулому у нас були прецеденти з містами, які брали зобов'язання 2020, тільки по зниженню ВКД-СО2, в них був статус призупинення. От, наприклад, місто Київ, вони виконали зобов'язання, протягом року не розробило план дій енергетичного розвитку. Вони отримали статус призупинення і потім, розробивши документ, через рік вони відновили цей статус. Насправді, я б не підходила до цього питання, що буде, як не зробимо. Мені здається, це більше треба самій громаді зараз. Тобто, я не можу так сказати, але важливо бути учасником різних міжнародних рухів, але ще важливіше розібратися, що своєї громади буде в стратегічному баченні. Нам от дійсно потрібні мери-стратегії, які зрозуміють, що буде з громадою 2030-2050. Мені здається, оцей зараз інструмент угоди мерів, він хоч заставляє громади подумати трохи про стратегічний розвиток своєї громади. І от ви сказали, що будете партнером, дуже приємно, але що важливо? Важливо залучити всі зацікавлені сторони для діалогу.
Це не має бути документ, який не відбулося обговорення з ключовими гравцями. Да? Кожен крок треба обговорювати. Якщо оцінка ризиків вразливості саджається в водоканал і розбираємося, що відбувається на рівні питної води або водними об'єктами, які є на території громади. Тому що якщо ми подивимося водні об'єкти, питна вода – це водоканал, а водні об'єкти – це управління екології або департамент екології. Да? І з ними розбирається. Тут важливо, як можна більше діалогу влади, структурних підрозділів, громадськості, науковців і обговорювати кожен крок, кожне питання. Дякую за відповідь. Пані Ірина, є запитання, да? У нас. Да. Шановна пані Оксана, от я побачила на вашому слайді перелік суб'єктів так званого адаптаційного циклу, так? І дійсно, ви назвали і представників структурних підрозділів муніципалітету, і закладів вищої освіти, бізнесу і таке інше, так? Я б хотіла спитати, хто є координатором взаємодії у цих суб'єктів? Чи є у вас приклад таких міст, де дійсно є усталена практика взаємодії і можна отримати якийсь досвід, так? Ну, так звані модельні взаємодії. Чи це перше питання? І враховуючи різноманітні види ризиків, скажіть, будь ласка, якими механізмами використовуєтесь? Наприклад, от така теорія обмежень Голдрата, чи використовують ваші фахівці ці дослідження? Дякую. Пані Ірина, дякую за ваше питання. Перша модельна взаємодія. Мені здається, цей процес має очолювати, координувати представників органів місцевого самоврядування. Це має бути і є, наприклад, в місті Житомирі на рівні першого заступника міського голови, який створює робочу групу, і місто створює робочу групу, і в цю робочу групу залучаються різні інституції офіційно. Так? Прописується, що кроки виконання завдань і організовуються, оскільки в європейські енергетичні відзнаки, як місто є, то там є щомісячні зустрічі з цими зацікавленими сторонами і обговорення питань. Є в одному місці, це коли я працювала в рамках угоди мерів, координаторами цього процесу зробили мене. Проєкт представляла, ми зустрічалися щомісячно, обговорювали щомісячно або через два тижні, бо місто було велике, ми обговорювали, ставили питання і обговорювали це питання, тобто залучення. Зараз, наразі я вам прийшлю запрошення і вам буде цікаво, як вищому навчальному закладу розробляється три регіональні стратегії з адаптації Івано-Франківська, Львівська і Миколаївська область. До речі, моя загалом рекомендація повинні бути регіональні стратегії з адаптації, тому що адаптація не є тільки локальне питання. Якщо ми говоримо про мітігацію, це дійсно можна вирішити питання на локальному рівні. Да? Але коли ми заходимо в зону адаптації, то от адаптація – це є все-таки регіональне питання. Тут ОДА, обласні адміністрації, мають бути залучені до процесу. Тому що якщо ви ще відкриєте свою мапу міста і будете розбиратися з землями, або зараз об'єднана громада, да, то ви багато цікавого знайдете і по паркам, і по всім цим власникам буде ОДА. Тому от все-таки модельна взаємодія в центрі міста, як координатор цього процесу, з зобов'язаннями організовувати діалог між залученими сторонами. Да? Тобто це мають бути прописані правила, ви як один з тих кодрів маєте розуміти, що в такому місяці ми робимо, наприклад, оцінку ризиків вразливості. Ми зустрічаємося тоді, розглядаємо такий-то сектор. Да? От я думаю, повинен бути такий план. Стосовно другого питання, в рамках угоди мерів ми тільки працювали із методологією, яку розробило GRC на підставі IPCC, і ми не використовували обмеження, да, згадані вами. Питання того, як ви будете підходити, це вже ваше питання методологічне.
ну, ми виходимо до того, що ви з робочою групою обговорюєте, який підхід вибираєте ви. Що важливо для угоди мерів? Я вам покажу просто один слайд останній, щоб ви зрозуміли. Важливо шаблон оцей, важливо, зараз, кожне місто онлайн повинно заповнити такий тип шаблону, да? Де є проекція змін, інтенсивність, частота. Да? Важливо, щоб оцінка ризиків була зроблена глибоко, ви могли зробити поточний стан кліматичної загрози, да? І очікувані зміни. Да? Важливо, щоб ви заповнили адаптаційний потенціал, вразливість секторів, кліматичні загрози. А який інший методологічний підхід вибираєте ви, домовляєтеся з містом, з робочою групою і по ньому рухаєтеся? Мені здається, саме важливо правильно спланувати цю відповідь. А скажіть, будь ласка, от такі сучасні інформаційні технології, як технологія блокчейн, чи використовувалися у якомусь місці, чи є у вас така інформація? Дякую. Дивіться, ми зараз з Світланою Краковською робимо кліматичне моделювання міста Києва, будемо робити, починаємо, ми тільки збираємо інформацію. Ми будемо робити кліматичний прогноз міста Києва до 2050 року. Тобто ми ідентифікуємо оцінку ризиків вразливості, зробимо поточний стан, і далі будемо, який підхід вибере вона, я не можу сказати зараз. Тобто це, якщо ми з вами підійдемо до цього питання в грудні або наприкінці листопада, ми можемо говорити. Але наразі по місту Києву ми починаємо робити прогнози моделювання. Ну, тобто ми можемо повернутися просто до цього діалогу, пізніше, коли ми з пані Світланою Краковською визначимося, як ми до цього будемо йти. Да, просто я хочу сказати, що якщо йдеться про взаємодію з бізнесом, у нас є багато різноманітних інформаційних компаній, які використовують цю платформу блокчейн, так? Можливо, вам слід про це подумати, і буде це корисно. Дякую. Дякую вам. Взято до уваги, я просто, коли ми говоримо про угоду мерів, то дійсно ми не використовували. Але зараз, коли ми рухаємося вже більш на серйозні документи, тому що кожен документ має свій певний розвиток. Да? Спочатку угода мерів була так, вона розвивалася на оцінки ризиків вразливості, і ми далі не рухалися. А зараз то цього будемо рухатися далі, тому що цього вже не достатньо. Однієї оцінки ризиків вразливості уже для моделювання ситуації правильного визначення потенціалу, правильного планування адаптаційних заходів, я з вами погоджуюсь, пані Ірина, недостатньо. Дякую вам. Дякую за запитання, за відповідь. У нас ще є одне запитання від начальника відділу екології Департаменту фінансів Сумської міської ради. Пані Марино. Так, пані Оксана, підскажіть, будь ласка, ви знаєте місто, знаєте, який у нас стратегічний документ розроблений, план дій сталого енергетичного розвитку до 2025 року. Ми вже зробили моніторинговий звіт, який надали на розгляд Євросоюзу, його затвердили за 16-20 роки, за 16-19 рік, а за 20 рік ми зробили рішенням сесії, провели цей звіт. На сьогодні, як вже говорила пані Олена, ми опрацюємо питання щодо розробки нового документу, чи можливо його адаптувати існуючий з кліматичною складовою. Ваше бачення, скажіть, будь ласка. Дякую. Ну, мої рекомендації наступні. Зачекати місяць-два, коли вже війде угода мерів, офіційно тендер закінчиться, і проєкт розпочне роботу на рівні країни, на рівні підписантів. І буде зрозуміла картина із тими зобов'язаннями, які будуть перед підписантами. Тому що зараз європейські міста мають вже декларувати кліматичну нейтральність до 2050 року. Більш за все, українські міста будуть рухатися по кліматичній нейтральності відповідно до національного визначеного внеску, бо є дві опції. Можливо, те, що запровадить Європейський Союз, можливо, те, що є в ваших національних документах. В наших національних документах це буде NDC, на те, що ми зробили другий звіт. Для міста Сум 30% це вже мало до 2030 року. І
ви повинні трошки збільшити оці вимоги. Тому що я бачила ваші моніторингові звіти, ви досить непогано досягли 2020 і ще від 20-го року 10% до 30-го року, ну, для вас це мало, повірте, по вашим амбіціям тим проєктам. Тому чекаємо, що буде з угоди мерів. А далі аналізуємо той документ, який у вас є, він нікуди не зникає. Ми повинні його проаналізувати з точки зору, у вас є зараз моніторинговий звіт, чудово. Але ми повинні проаналізувати, що вдалося, що не вдалося. І другий момент стосовно викликів. Тому що у нас змінилися, зі старого документу, у нас зараз з вами змінилися виклики. І виклики ці більш будуть пов'язані вже з енергетичною бідністю, з енергетичною безпекою і планування інфраструктури для цієї енергетичної безпеки. Да? Тобто ми вже в новому документі з вами не будемо говорити тільки про зниження викидів СО2 там на скільки-то відсотків. Ми будемо говорити про енергетичну безпеку, енергетичну бідність. Тобто в контексті питання з газу і те, що відбувається, ми будемо дивитися більше на локальне заміщення або перекид, або формування енергетичного балансу з урахуванням локальних джерел енергії. Да? Тобто, більш за все, що зі старого документу, ми будемо брати дані, брати енергетичний баланс, переглядати заходи, але все рівно вони будуть трансформуватися в контексті енергетичної безпеки. Другий момент – те, що в старому документі, в попередньому, перепрошую, невірно сказала, в документі, який розроблений до 25-го року, у вас немає адаптаційної складової. Знову, повертаємося до водоканалу. Вони зараз більше коштів витрачають на очистку води. Якщо ми повернемо, з цим я стикалася на рівні водоканалу, на очистку води реагентами, на електроенергію. Це все пов'язано зі зміною клімату, і тут треба, виникає питання впровадження заходів, деяких заходів з адаптації на рівні річки. Ну, наприклад, запускаємо хлорел, змінюємо біорозмаїття, щоб там водорослі, запускаємо певні види риб чи що інше. Тобто ми будемо до тих заходів, які у вас вже є, їх аналізувати, додавати все-таки адаптаційні компоненти. Я не знаю, чи відповіла на ваше запитання, намагалася. Дякую. Ще таке питання. Ми спілкувалися з Асоціацією енергоефективних міст України, і вони нам запропонували наступне. На сьогодні ми затверджуємо рішенням сесії за 2020 рік, підгружаємо його на сайт Єврокомісії, і потім розробляємо новий документ на 2021-2030 рік з кліматичною складовою. Розумієте, документ, який буде розроблятися, він повинен мати той самий базовий рік, який у вас був в попередньому, чи, ну, документі до 2020 року. І він має бути або продовженням, або оновленням. Тобто, да, от ви взяли там базовий рік, я не знаю, 12-й чи 13-й у вас, да, від нього рухається. 13-й, так? І від цього, і цей рік він у вас є, і ми рухаємося. Звісно, новий документ буде розроблятися від дати, яку ви підписуєте нову форму приєднання. Якщо ви її підписали в 21-му році, да, то от у вас буде план 21, питання, чи це буде 30, чи це буде 50. Тобто наразі, коли ще угоди мерів нового проєкту нема в Україні, європейські міста мають вже нові зобов'язання. Наразі я не можу окреслити, які зобов'язання будуть для українських міст. Я не знаю, чи отримували ви листа від європейської ініціативи угоди мерів, що угода вже до 2030 року призупиняється. Отримував, ну, по крайній мірі, до нас не доходить. Не доходило, так? Ну, то добре, але в будь-якому випадку зараз буде перегляд цілей. Я знову говорю, що, дивіться, це вже не буде стратегія. Якщо ми говоримо в контексті стратегії 21-30, от ви, наприклад, підписуєте в 21-му році, у вас 2 роки на розробку документів, це буде 23-30. Це вже не є стратегічне планування, це вже є середньостроковий план. А ми говоримо, що все-таки ми розробляємо стратегію.
стратегічно. Більш за все, що для країн Східного партнерства ми будемо мати горизонт формування 50-й рік. Але я не можу зараз сказати. Чекаємо нових рекомендацій. Я зрозуміла. Дякую. Місяць-два чекаємо. Так, так. Якщо можна з вами тоді обмінятися контактами і... Щоб Катерина, ми... Катерина має, пані Тетяна, тобто так, я так. Напишу свої всі контакти, тобто я зараз напишу свій телефон в чаті, будь ласка. Угу. Можете все мене включати вже в робочу групу, тому що я підтримую міста. Да? Угу. Я в питаннях адаптації цієї оцінки ризиків, і зараз ми тестуємо на Києві кліматичне моделювання. Загалом от, університету такий от цікавий кейс. Дивіться, ми по Львівській обласній адміністрації пішли наступним чином. Там також декілька університетів в фокусі. Зараз розробляється регіональна стратегія з адаптації до змін клімату Львівської області. І ми зробили оцінку ризиків вразливості, робимо зараз, плюс кліматична моделяція до 2050 року. Ми робимо на всю область специфікою районів, да? І тоді цей аналіз кліматичних ризиків, вразливості, кліматична моделяція буде доступна до громад, вони вже будуть брати її готовою. Тому знову от питання того, що, можливо, є сенс залучити обласну адміністрацію до цього питання. І, до речі, чому це буде ще цікаво обласній адміністрації? Наразі Міністерство екології, якщо вони зараз рекомендують обласним адміністраціям включати питання адаптації до стратегії і оцінку ризиків вразливості, то є тенденція до того, що це буде обов'язковим для обласних адміністрацій. Зараз є тут три пункти області. Я думаю, питання розробки регіональних стратегій з адаптації буде обов'язковим. Ну, можливо, через рік уже стоїть областей. І тоді оці якраз кліматичні оці дані, кліматичні загрози, кліматична моделяція дуже непогано буде лягати з регіонального рівня на локальний рівень. Дуже дякую, пані Оксано. Вибачте, що затримала час. Дякую. Пані Олена, вибачте. Ні, навпаки. Основна мета нашої з вами зустрічі цієї оцінюєшколи для того, щоб піднімати такі питання, обговорювати, з'ясовувати. Але я знаю, що ми вже дуже затягнули, і я знаю, що пані Мар'яна чекає, але не можу не задати ще одне запитання. От ви казали про оновлені зобов'язання, щоб почекали оновлені зобов'язання до угоди мерів, поки вони будуть сформовані. Але от нещодавно така цікава ситуація. На саміті Україна-ЄС, Європейський Союз так не дуже м'яко натякнув в Україні про те, що чи не варто вам знову переглянути національно визначений внесок, все ж таки в бік досягнення кліматичної нейтральності не 2060 рік, а 2050 рік. І не може такого бути, що все ж таки, як угода мерів, це таке більш таке міжнародний має характер, то і рекомендації будуть досягнення для міст кліматичної нейтральності до 2050 року на вимогу Європейського Союзу все ж таки. Ну дивіться, якщо ми беремо зобов'язання до 2030 року, то для європейських міст це було не 30%, а 40%. Тобто є вищі вимоги до європейських міст, ніж до країн Східного партнерства. І я пам'ятаю цей діалог, коли ми говорили, чи можуть українські міста взяти ті ж зобов'язання, що європейські міста. Звісно, ні. У нас, і я підтримую тут, наприклад, 2060 рік кліматичної нейтральності, те, що зафіксоване в НДСі. І, ну, звісно, краще, щоб ми декларували 50-й рік. Але ми в такому випадку будемо декларувати те, що ми не зможемо зробити. У нас різний етап розвитку зеленого фінансування. До кліматичного фонду в рамках Паризької угоди ми зараз не маємо доступу як країна, бо ми не платимо внески. А от, значить, ми не маємо тих дешевих коштів або коштів на підтримку безкоштовних, які мають інші міста, інші країни. У нас не розвинуте зелене фінансування на рівні облігацій, зараз запускаються облігаційні схеми. У нас не розвинене зелене фінансування на рівні приватно-публічного партнерства. І для розвитку цих всіх механізмів треба певний рік, щоб запустити публічні кошти
громадський простір. І тому я підтримую 100%, що в 50-му році ми не можемо декларувати цілі кліматичної нейтральності навіть на рівні міст. Окремі міста, я не можу сказати, можу це зробити. А якщо говорити про це, міста можуть окремі зробити, громади можуть окремі зробити, країна в цілому однозначно ні. І уявіть своє місто, давайте трохи трансформуємося до локального, до міста Сум, ваші ключові гравці, це велике промислове підприємство, воно має трансформуватися, да? І тільки тоді місто може бути кліматично нейтральним. Чи коли ми говоримо про великий бізнес і промисловість, вони не готові бути кліматично нейтральними в 50-му році. Тому от знову ми йдемо про те, що у нас немає локальної електроенергії. Ми використовуємо все з мережі. Якщо ми беремо електроенергію, то вона в нас не є зеленою, і тільки декларація закриття шахт, це йде 40-й рік, здається, по НДС, по ЄСА, а атомна енергетика не визначена ще. Да? Тому от я підтримую все ж таки те, що декларовано офіційно державою 2060. Добре, добре. Дуже дякую вам за те, що так активно вступали в дискусію, за те, що пояснювала свої позиції. Сподіваємося, що ми ще будемо з вами співпрацювати, тому що ще багато питань, які все ж таки на рівні громади є невирішеними. Але на сьогодні я вже маю вам подякувати.